наразі залишається дуже важливою молитва за Україну і за наших військових. Я дуже хотів би знову і знову надихати вас молитися в цей час. Складний час для України і складний час для нашого війська. Тільки що я повернувся з командою капеланів знов з місць, де відбуваються бойові дії. Ми знову і знову говорили військовим про важливість віри в Бога. Ми казали військовим про важливість молитви, щоб віра обов'язково в серці людини буде виливатися молитвою. І я дуже був позитивно вражений від того, що самі військові, вони кажуть, ми відчуваємо силу молитви в нашому житті. Коли ми згадували Бога посеред бою, коли просили Його зберегти і нас, і наших побратимів, ми виходили з цього бою живими і не втрачали своїх побратимів. Моліться, будь ласка, за Україну далі. Моліться за наше військо, бо вони дуже потребують. На війні кажуть, що невіруючих нема. Кожна людина, яка опиняється в складних обставинах, в процесі бою чи обстрілів, вона дійсно починає вірити в надприродню силу, в силу живого Бога, який може втрутитись в обставини людини і допомогти їй. Моліться за воїнів. Хай віра зростає в їх серце. Дійсно, на війні нема невіруючих. Моліться за те, щоб вони познавали Бога посеред тяжкого часу. Моліться за те, щоб із їх сердець виходили живі молитви, які Бог буде чути і які буде використовувати на допомогу і на захист. Да благословить вас Господь. Завантажуй мобільний застосунок. Передивляйся надихаючі відео про молитву. Фокусуйся на актуальних молитовних потребах. Приєднуйся до хвилини мовчання та молитви щодня.